Селям алейкум, хайрлах шамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 5 часов этой студии с гостями мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире на экраны ваших телевизоров. Режиссеры периодически выводят номер телефона +3 80 67 63 46 130. Присоединяйтесь к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Можете присоединяться по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. Подписывайтесь на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. И поддержать телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш Patreon. Таким образом, вы станете частью большой крымско-татарской семьи АТР, а это, в свою очередь, поможет нам продолжить нашу работу на информационном фронте. Я рада представити гості нашої студії. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегії, політичний аналитик. Пане Игорю, витаем вас. Селям алейкум. Доброго дня. Я наш эфир предлагаю начать со следующего информационного сообщения. Вопрос освобождения крымских политических заключенных пока полностью заторможен. Единственным выходом могут стать лишь прямые переговоры с президентом России Путиным. Об этом сообщил президент Украины Владимир Зеленский. Давайте послушаем его прямую речь. Я вважаю, що на сьогодні, окрім прямих перемовин з президентом Росії щодо кримських в'язнів, я виходу іншого не бачу. Я вважаю, що інші виходи є, вони повинні напрацьовуватись саме в кримській платформі. У мене є там список питань, які я проговорював з усіма лідерами на будь-якому форматі зустрічі. Робоча, державна, офіційна. Я піднімаю ці питання. Питання кримчан я завжди піднімаю. Кримські питання, Росія, чому вона так відноситься до цих питань? Тому що вони об'єднують питання політв'язнів з окупацією Криму. Тобто для них вони не політв'язні, тому що не було окупації Криму. Ми можемо говорити про обмін, і ми говоримо, і ми готували списки, але вони відокремлюють списки тих, хто знаходиться на ОРДЛО, і списки тих наших хлопців та дівчат, які знаходяться в Криму або на території Росії. Ми об'єднували ці списки і говорили про те, що ми вважаємо, що питання обміну всіх на всіх – це включно кримчан. Согласны ли вы с позицией президента Украины Зеленского? Согласны ли вы с тем, что вопрос освобождения политических заключенных лежит только лишь в плоскости прямых переговоров с Путиным? Конечно, Путин здесь как основной субъект, соответственно, который виноват за оккупацию полуострова и того, что там происходит. Конечно, определенная логика Зеленского здесь есть, но, тем не менее, я думаю, что для того, чтобы это обсуждать на столь высоком уровне, должна пройти очень большая подготовка. И в том числе эти списки, я думаю, тут не только со стороны Украины, исходя из того, что у нас в будущем будет крымская платформа, я бы очень хотел, чтобы как раз участники, основатели этой крымской платформы сегодня взяли на себя часть, насколько это возможно, часть переговорного процесса, потому что мы знаем, будет проходить там несколько измерений. Фактически это там парламентарии стран, которые будут основатели, соответственно, министры иностранных дел, лидеры государств. То есть тема крымских татар и крымских политзаключенных должна звучать постоянно, а не только на каком-то теоретическом, возможном там будущей встрече Зеленского с Путиным, которую сегодня Путин, как мы знаем, в начале лета была тема, что вот встреча может быть, анонсировали встречу двух президентов, и причем непонятно с каким распорядком. А теперь встречи как таковой не будет. Зачастую говорили в офисе президента Украины, говорили о необходимости проведения такой встречи, в самом начале Российская нужна, Федерация не говорила сразу нет. То есть это потом уже пошло, что нечего обсуждать. То есть был же определенный кусок времени, когда говорили, что мы должны сейчас все-таки синхронизировать эти темы, обсудить их, какие будут подниматься. И сейчас, соответственно, то есть, конечно, тема двустороннего связи должна звучать в данном случае, но я думаю, этого будет мало, потому что, очевидно,
что на данном уровне и в данное время просто Украину Российская Федерация слушать не будет. Здесь нужна консолидация мирового сообщества. А что должно произойти? Потому что если вспомнить последнее освобождение политических заключенных, помните, это было 7 сентября 2019 года. Тогда освободили 33, если я не ошибаюсь, политических заключенных из российских тюрем и 24 моряка, которые были задержаны в Керченском проливе. После этого таких массовых освобождений политических узников мы не видели. Вот уже прошло 2 года, и этот процесс заторможен. Абсолютно, потому что это полностью все упирается в позицию Российской Федерации. Если в ситуации на Донбассе Россия себя позиционирует как третья сторона, как миротворец, соответственно, она принимает участие в этих переговорах, она как бы показывает, сколько она там благодетель и так далее, то здесь она четко себя позиционирует, как будто это внутренние российские вопросы, и поэтому почему вообще Украина лезет в такие вопросы? Мы даже прекрасно видели, как Российская Федерация, как и Путин, и Лавров, и все реагировали на принятый закон о коренных народах в Украине. Да. То есть это очень четкий такой показатель, который... Истерили. Это абсолютно. То есть и сейчас, когда стоит на кону фактически жизни десятков крымских татар, которые сегодня, я даже не знаю, это не места, там, временное содержание, а это уже просто какие-то репрессивные органы, то в данном случае, конечно же, нам необходимо все-таки усиливать борьбу за этих людей, а Российская Федерация будет всегда отнекиваться. Но если Россия не захочет решать вопрос этих людей, то, очевидно, надо поднимать дальше и на европейских площадках эти вопросы, чтобы этот вопрос звучал постоянно. Так вместе с тем, что Россия не хочет поднимать этот вопрос, не хочет абсолютно обсуждать вопрос политических заключенных, их освобождения и так далее, так еще и репрессии продолжаются и появляются еще, усиливаются, продолжаются, и еще большее количество политических заключенных появляется. Вот буквально несколько дней назад в Крыму задержали еще 5 человек, которым инкриминируют 205.5, это участие в незаконном террористической организации Хизбут-Тахрир. До этого на прошлой неделе оккупанты снова вынесли приговор 4 крымским татарам от 18 до 12 лет лишения свободы абсолютно ни за что. Вот эти последние действия коррелируются ли, как вы думаете, с Крымской платформой? Потому что Министерство иностранных дел Украины сказали, что это может быть прямой провокацией России перед саммитом. Я не думаю, что здесь прямая связь с Крымской платформой. Почему? Потому что с информационной точки зрения Российской Федерации сегодня было бы гораздо эффективнее вообще тему Крыма замалчивать, переключаться. Да, все, что касается, например, Украины, там, перевести внимание на тот же Донбасс, перевести внимание на какие-то проблемы внутриукраинские в Киеве. Но имеется в виду, чтобы саммит Крымской платформы уходил по значимости куда-то ниже. То я не связывал здесь напрямую, но, тем не менее, это просто продолжение той политики, которую заняла Российская Федерация на оккупированном полуострове на протяжении более чем 7 лет оккупации. Поэтому ничего нового она сегодня не делает. Она просто усиливает взятую ранее тактику, которую она применяет сегодня к несогласным, соответственно, к оккупации. А кто согласен, кто с оккупантом, соответственно, ведет співпрацю, то, понятное дело, у них таких проблем нет. А тот, кто высказывает свое личное свободное мнение, сегодня мы видим проблемы с карательными органами. Пане Игорю, мы с вами упоминали уже Крымскую платформу. Я предлагаю остановиться на этой теме подробнее, учитывая, что появились новости Крымской платформе. В частности, вот мы уже с тех пор, как президент Украины на Генеральной Ассамблее ООН инициировал такой саммит Крымской платформы, мы вот на протяжении этого всего времени обсуждаем в наших эфирах, а все же какое количество участников будет на саммите Крымской платформы, какие страны, кто именно будет представлять и насколько это повлияет на эффективность Крымской платформы. Мы здесь с гостями сидели и рассуждали на тему того, кто потенциально могут быть участниками Крымской платформы. И сегодня, наконец, стало уже известно, как много стран примут участие в Крымской платформе, какие именно страны примут участие в Крымской платформе и на каком уровне они будут представлены. Об этом сегодня на пресс-брифинге сообщил глава украинского внешнеполитического ведомства Дмитрий Кулеба. Я предлагаю послушать материал, который подготовили наши корреспонденты, и таким образом мы увидим, кто, когда,
как будет представлен на саммите Крымской платформы. Пожалуйста. Станом на зараз у нас немає жодних індикаторів про те, що ці події якимось чином негативно впливають на підготовку та здійснення візиту президента України до Сполучених Штатів. Ще раз наголошую, що ми розуміємо, в якій халепі опинилися Сполучені Штати, і в Вашингтоні зараз дуже непросто. Ми готові допомагати партнерам, чим можемо, але станом на зараз ніяких негативних сигналів немає. Тому все йде за планом. 30 серпня глава Української держави На рівні президентів будуть представлені Латвія, Литва, Естонія, Польща, Словаччина, Угорщина, Молдова, Словенія, Фінляндія. На рівні прем'єр-міністрів будуть представлені Румунія, Грузія, Хорватія, Швеція. 2 держави будуть представлені на рівні глав парламентів – Швейцарія та Чехія. 14 держав будуть представлені на рівні міністрів закордонних справ – Туреччина, Франція, Німеччина, Іспанія, Італія, Бельгія, Австрія, Нідерланди, Люксембург, Ірландія, Данія, Болгарія, Чорногорія, Північна Македонія. 2 держави будуть представлені міністрами оборони – Велика Британія та Португалія. США будуть представлені особистим посланцем президента Джо Байдена і членом уряду міністром транспорту США. Норвегію представлятиме держсекретар міністра закордонних справ. 7 держав будуть представлені на рівні послів – Нова Зеландія, Мальта, Японія, Австралія, Кіпр, Канада, Греція. Організації, які візьмуть участь у Кримській платформі. Європейську комісію представить віце-президент Валдіс Домбровскіс. НАТО представлятиме заступник генерального секретаря. Раду Європи представить генсекретар Марія Пейчинович-Бурич. ГУАМ буде представлений на рівні генсекретаря. Також в Кримській платформі візьме участь президент Європейської ради Шарль Мішель. Що можна? Треба щодня бити, як то кажуть. С нами сейчас на прямой связи Богдан Нагайло, старший радник з питань політики Верховного комісара ООН у справах біженців у Женеві 1994-2014 роках. Пане Богдане, вітаємо вас. Селям алейкум. Доброго дня всем. Да, доброго Виталий. дня. Пане Богдане, сейчас мы с вами послушали цитату, увидели, как много стран будут представлены на саммите Крымской платформы, кто именно, на каком уровне будет представлен. Как вы это прокомментируете, прокомментировали бы, на ваш взгляд, это достойный, хороший уровень? Я думаю, що це дуже достойний рівень. Я думаю, що це набагато краще, ніж можна було навіть сподіватися. Високий рівень, багато глав держав, міністрів закордонних справ і все інше, і різноманітність країн. Я думаю, що це, мабуть, найбільш масштабний такий форум такого роду, який відбувся чи відбудеться в Україні. Я не пам'ятаю такого, знаєте, були за кордоном в ОБСЄ чи в Брюсселі, чи що, але щоб в Україні стільки було водночас лідерів різних і високопоставлених чиновників, я думаю, що це великий успіх української дипломатії і взагалі дуже сильний сигнал Європі, демократичному світі, ну і в першу чергу в Москві. Пане Богдане, вот некоторые журналисты в Украине сравнивают сегодняшнее количество участников Крымской платформы с количеством тех стран, которые в 2014 году голосовали за непризнание оккупации Крыма и поддержку территориальной целостности Украины на Генеральной Ассамблее Организации Объединенных Наций. Там за это решение проголосовало 100 стран, а на саммите Крымской платформы будет 44. Или вы считаете это некорректным сравнением? Ні, це некоректне порівняння. Знаєте, Генеральна асамблея – це дуже специфічна така інституція, і там голосують кожного дня, майже коли є в сесії ця Генеральна асамблея на різні теми. Так що не можна очікувати, що деякі африканські країни, країни з Азії чи з Південної Америки і так далі, що їх особливо цікавило б настільки, щоб вони мали високопоставлених делегатів тут. Але я думаю, що це є дуже добре продовження
якраз цієї справи, і це дає відчути, що цей невизнання агресії російської анексії Криму, що це далі залишається чинним, і що для більшості країн активних, що це не пройшло. Вони це не проковчують стільки років вже пізніше, і що Росія далі залишає. Фактично це програш для російської дипломатії, бо скільки країн фактично визнали цю анексію, окупацію, і що Крим їхній, а не наш. Пане Богдане, давайте попробуем обратиться к содержанию крымской платформы. Известно, что на крымской платформе будут представлены 4 панели, одна из них коснется нарушения прав человека в оккупированном Крыму. Это тема восстановления прав коренного народа Крыма, это тема милитаризации Азово-Черноморского региона и тема деоккупации Крыма, естественно. Как вы думаете, отыграет ли роль свою крымская платформа в 4 направлениях? Так, бо воно наголошує якраз ті головні сектори, на які дуже важливо звертати увагу. Порушення прав людини, очевидно, ситуація в Чорному морі і блокада де-факто, бо тут йдеться не тільки про Крим, але Азовське море і сам факт, що Росія старається перетворити Чорне море на Російське море і так далі. Так що я думаю, що абсолютно правильно і добре придумано, що якраз є ці різні елементи цієї комплексної проблеми. Президент Украины Владимир Зеленский крымскую платформу назвал колокольней, благодаря которой можно привлекать внимание мирового сообщества к вопросам деоккупации Крыма. Я предлагаю нам вместе послушать его прямую речь и продолжить нашу беседу, пожалуйста. Що можна зробити? Треба щодня бити, як то кажуть, біть в колокола. Для цього потрібно, щоб було місце, був колокол, були руки. Вважаю, що до цього моменту, до Кримської платформи, не було просто колокола. Люди, вони є, які хочуть повернення Криму, але покажіть, будь ласка, де їм в це бити, і хто це буде робити щоденно, окрім просто приписів в Фейсбуці чи десь «Наш Крим, очень жалко». Ну нічого, ми вернемося. В цьому і ідеологія Кримської платформи. Кожну тему треба робити такою загостреною, актуальною на рівні не тільки українського суспільства. Какие должна приводить на Крымской платформе сегодня аргументы Украины, чтобы мировое сообщество, партнеры нашей страны оказывали все большую поддержку, на которую мы сегодня рассчитываем? Знаєте, тут треба і такт, і дипломатію добру. Нема нових аргументів. Ці правові аргументи, базовані на міжнародному праві, вони вже були використані вже і в 2014 році. Я бачу, мабуть, одну недоліку, одне слабке місце в цій платформі. А саме, що Росії вдалося через Мінський процес і через нормандський формат відокремити питання Криму, окупації Криму від агресії російської в Східній Україні. Ну, це ж комплексне питання, це все виходить від російської агресії. Там, що зелені чоловічки це почали раніше в Криму, не грає роль. Це була агресія воєнна Росії, так як і в Східній Україні. І я думаю, що тут треба якось делікатно повертати увагу на те, що це все-таки одна проблема. Що Росія, вона себе повела грубо, порушила міжнародні всі засади і норми і силою забрала територію від європейської країни.
і далі окупує ці землі. Так що я думаю, що якось треба ключ знайти, щоб поєднати ці, а не, бо з кожним роком вони будуть відокремлюватися. Меркель, чи її наступник буде говорити, і французький представник, що ну давайте ми зосереджуємося на східній Україні, так, на Донбасі. Так. А Крим це окремо, це не є окремо. Розумієте, це і порушення прав людини є в східній Україні, і окупація, все інше. Тут, мабуть, найголовніша різниця є, що Росія присвоїла, окупувала і проковтнула ніби Крим в свою територію, в Росію. Ну і що там, попри інших, страдають найбільше кримські татари, як корінний народ. І це дає іншу трошки специфіку. Але подивіться теж, якщо порівняти, що відбувається на Донбасі, там фактично відбулася етнічна чистка. 1,5 мільйона людей були змушені покинути свої домівки, так? А в Криму теж ті, що були проукраїнські, ті, що були активні в кримсько-татарському русі, теж і проукраїнські, були змушені теж покинути Крим, а ті, що залишилися, їх арештують, дають їм такі страшні драконічні терміни ув'язнення і так далі. Так що тут треба якось не розділювати це. Я дуже радий, що є Кримська платформа, і я підчеркнув від самого початку, що це величезний дипломатичний успіх. І я впевнений, що в коридорах будуть говорити теж про Східну Україну, Донбас, і як замінити абсолютно неефективний Мінський процес і нормандський формат. Пане Богдане, давайте смоделируем, что 23 августа инаугурационный саммит Крымской платформы прошел. Мы услышали очень много важных, нужных тезисов, слова поддержки, обеспокоенности и так далее. Страны-участницы Крымской платформы подписали Крымскую хартию. А что дальше? Как вы видите дальнейшую работу Крымской платформы, дальнейшие разработанные механизмы по деоккупации Крыма? Каким образом они должны выглядеть, каким образом они должны быть имплементированы? Ну, пані Гульсум, не треба забігати вперед, бо ми ще не знаємо детально зміст цих документів. Я думаю, що головне, як англійці кажуть, це є follow-up, який має бути в практичній формі. І я думаю, що попри загальну декларацію, там будуть вироблені якісь механізми, платформи, міні-платформи, де продовжиться ця праця. І я знаю, ми бачимо з прикладу, що такі потужні держави, як Британія, наприклад, вони зацікавлені, і Туреччина, мабуть, і інші, щоб активно працювати в тому напрямку. Так що, коли ми вже побачимо, що там написано є, і конкретно, тоді можна буде оцінку дати. Пане Игорю, а вы как считаете, отыграет ли Крымская платформа свою роль с теми участницами, которые, вот как сегодня стало известно, будут представлены на саммите Крымской платформы? Это 9 президентов, это руководители правительств, это министры иностранных дел, кто-то отправляет в Украину министров обороны и так далее. Все будет зависеть конкретно от работы офиса Крымской платформы, как координационного такого центра в дальнейшей прикладной работе. Потому что действительно мы уже видим сейчас в публичной сфере озвучиваются, что готовы подписывать хартию, что значит ее текст устраивает сегодня действительно тех участников, основательниц Крымской платформы. А это говорит о том, что в дальнейшем... То есть можно сказать, что этот текст уже утвержден со всеми участниками? По сути, да, технически это драфт, да, он уже как бы более-менее, я так думаю, каждая запятая в нем утверждена. И главное, чтобы он, этот, соответственно, саммит прошел без сучка и задоринки. Как только он будет запущен, начнется реальная прикладная работа. И тут очень важно, какое финансирование будет, соответственно, у Крымской платформы и какие направления будут финансироваться
из бюджета Украины, из, возможно, бюджета там, стран, соосновательниц Крымской платформы. Это действительно очень важно, чтобы понимать, какой мы будем иметь ресурс, не только информационный, но и, соответственно, в борьбе там, и за свободу крымских татар, потому что, соответственно, это надо финансировать, и адвокатов, соответственно. Ну, вся эта работа, она требует всегда финансов. И поэтому будем дальше смотреть. Но я на данном этапе, после публикации, соответственно, уровня представителей и глав государств, и министров иностранных дел и так далее, я хочу сказать, что, в принципе, на данном этапе Министерство иностранных дел Украины провело хорошую домашнюю работу. И подготовка произошла на максимально том уровне, который возможен при противодействии Российской Федерации. Мы понимаем, что Российская Федерация за эти фактически за этот год, когда тема Крымской платформы только появилась, с трибуны Генассамблеи ООН прозвучала тема, что каждый божий день было противодействие этой инициативе. Соответственно, я уверен, что если мы смогли сейчас все-таки хотя бы на начальном этапе вернуть внимание мира, то в дальнейшем мы, по крайней мере, можем реалистично смотреть на вещи, что какая-то прикладная работа может происходить. Кстати, я не вижу участия Китая на саммите Крымской платформы. Китай всегда по теме Крыма, помните, он занимает, всегда желтую кнопку нажимал. Он нейтралитет абсолютный, тем более тут у них особые отношения с Российской Федерацией. Плюс мы сейчас знаем, что несмотря на то, что Китай является главным нашим экономическим партнером, все-таки с политической точки зрения мы видим, есть нюансы. Поэтому на сторону Китая я бы сейчас не смотрел. Пане Богдане, а ви що думаєте относительно Китаю і відсутствия Китаю? Ну, я не очікував, що Китай буде якось проявляти, принаймні, назовні інтерес, що відбувається за лаштунками, з міркування довгоглядаючих якихось стратегічних інтересів. Це інша справа. Побачимо, як ситуація буде розвиватися. Я думаю, дуже важливо для України стратегічно це не зосереджувати увагу на суто українсько-російський аспект. Ми маємо вже визнання, що це є нелегальна окупація і так далі. Але я думаю, що Україна має бити по тому, що ситуація в Чорному морі дуже загрозлива для кількох держав Європи, НАТО, але в першу чергу Туреччина, Болгарія, Румунія і так далі. І що це ми не можемо допустити як демократичний світ, щоб Росія просто присвоїв собі це море, що це стало так, як Муссоліні колись хотів зробити Середземне море, море Ностром, знаєте, наше море. Но, бо тут ми бачимо, знаєте, ці всі російські схеми ще з 19 століття, з Дарданел, порт, теплий порт і так далі. Тут вся ця російська імперська політика, вона продовжується і не дуже вона замаскована. Так що треба бити по цьому, що це не тільки стосується українців і кримських татарів, і росіян, які лояльні є до України, наприклад, у Криму, а що це є виклик регіону і геополітиці, як таке. Пане Богдане, а относительно милитаризации Черного моря, милитаризации оккупированного полуострова, фактической оккупации, милитаризации Азовского моря, Украина говорит уже на протяжении 7 лет. По милитаризации Крыма и Азово-Черноморского региона принято 2 резолюции Генеральной Ассамблеи ООН. Относительно нарушения прав человека в Крыму, изменений демографической ситуации, уже, если я не ошибаюсь, есть 4 резолюции Генеральной Ассамблеи ООН. Помимо всего прочего, есть резолюции Парламентской Ассамблеи Совета Европы, ОБСЕ и так далее, где выражается обеспокоенность относительно этой ситуации, призывы к России уйти, оставить Крым, прекратить оккупацию, прекратить милитаризацию и так далее. Вот чем принципиально Крымская платформа будет отличаться от тех международных площадках, на которых и так на протяжении 7 лет Украина поднимает эти вопросы и не молчит? Я думаю, що вона консолідує всі ці аспекти в одне русло, цю платформу, і дає можливості, як ми вже говорили,
розробляти специфічні підходи, механізми, які відповідають на окремі сектори. Очевидно, ніхто з нас не є наївний і не вважає, що поява такої платформи поміняє ситуацію. Але це є величезний тиск на Росію. Це, як я вже сказав, це є велика невдача дипломатична для них. Я хочу тільки додати ще, ви говорили про мілітаризацію півострову. Так, Да. але ми не забуваємо про економічні аспекти, офшор, ці різні можливості щодо газу і все інше. Це ж територія Чорне море, яке Росія хоче опанувати, дивлячись наперед, коли буде важче і більш дорого газ і нефті із Сибіру перекидати в Європу і де-інде. І тут ближче мати таке вже засвоїти ці різні місця. Це теж є виклик в енергетичній сфері Європи і не тільки Європі. Є багато факторів. Я думаю, що просто це є один компонент багато ширшої гри. І тут не буде залежати тільки, не залежатиме від нас. Тут залежатиме, наскільки буде об'єднаний Захід, тобто євроатлантичні структури, наскільки американці будуть готові провідну роль якусь позитивно відігравати, відповідальну. А є запитання, я не думаю, що вони занадто серйозні, але є певні сумніви після Афганістану, після Nord Stream 2 і все інше. Отож, ці тижні для нас є критичні, тому що не тільки Меркель приїжджає, і ми не знаємо, що вона везе, чи це є просто, щоб якось контролювати ці збитки, які були зроблені. Да, вот, кстати, интересно, что она приезжает за день до Крымской платформы, и это будет однодневный визит, а до этого, 20 августа, она будет прибывать с рабочим визитом в Москве и встречаться с Путиным. Це пов'язано з незалежністю і з тим. Це досить нахабний такий візит, а ми ще не знали, що вона поїде до Путіна перед тим. Це тільки вийшло пізніше. Я сам писав про це, знаєте, для англомовних видань, це перекладали в «Нової Врем'я». Я вважаю, що вона їхала, щоб заспокоїти українців і заздалегідь якось переконати Зеленського, щоб він не заострював ситуацію невигідними питаннями, як він буде зустрічатися з Байденом. Знаєте, а це на фоні того, що вийшли ці різні повідомлення від цього Блумберг і інші, що німці вихитрили фактично американців, що вони не мають ніякого наміру фактично зупиняти якийсь тиск де-факто на Україну, що це все на папері, такі гарантії дано, але там нема ніяких фактично зубей нема в тих документах, розумієте? І вона знає, що він летить туди, що він буде, очевидно, дуже жалуватися на що понад головою України домовилися, але він їде тепер вже в ситуації, коли є велика нагінка на Байдена після того, що відбувається в Афганістані, і де до якоїсь міри він змушений, принаймні назовні, показати, що він чутливий, і що не все так ще погано, що це не означає, що все це, що він обіцяв, він забув про це. Отже, дуже цікаві 2 тижні перед нами. І я думаю, що якраз ця демократична платформа і рівень представництва в той день і 24-го в Києві, я собі представляю, скільки тих лідерів будуть стояти на Майдані і дивитися на парад. Знаєте, це теж є сигнал. Це є сигнал, що, пане Байден, якщо ви хочете відновити зв'язки з Європою, це не тільки з Німеччиною. Європа – це багато ширше. Мені дуже цікаво, наприклад, яка буде реакція Франції, Макрона.
Вони дуже якось мовчать. Відколи німці домовилися із американцями, Макрона не чути. І я навіть не знаю, там написано вже є, на якому рівні буде Франція представлена. Міністр На уровне закордонних справ. Министерства иностранных дел. Так. Да. Ну окей, добре, але і тут підтекст є такий, а що буде з нормандським процесом? Меркель чи її наступник готові, що, наприклад, Зеленський заохочував американців якось більш відверто брати, якщо не безпосередню участь, то може паралельну якусь участь у тих переговорах. Дуже багато таких невідомих факторів. Так, і я вважаю, що підсумовуючи, що якраз ця платформа і присутність цих всіх лідерів і представників, це дає дуже добрий поштовх Україні. Україна тепер повинна своїми союзниками використати цей момент. Дякую вам дуже, пане Богдане. Чохсаг у нас Богдан Нагайло був з нами на прямому зв'язку. Старший радник з питань політики Верховного комісару ООН у справах біженців у Женеві 1994-2014 роках. Меркель 22 августа же будет в Украине. Каковы ваши ожидания от этого визита? Какие вопросы могут быть обсуждаться? И будет ли прорывным этот визит? Ну, на самом деле, я думаю, что действительно Меркель едет сюда, чтобы немножко потушить пожар после, ну, той зрады, которая у нас началась после встречи, соответственно, Меркель и Байдена касательно Nord Stream 2. Но, опять-таки, я все-таки думаю, что, с одной стороны, конечно, возможно, Зеленскому передадут более какие-то серьезные наработки по тому зеленому фонду, который обещался в размере до $1 миллиарда. Но все же, я думаю, все-таки Донбасс это будет первоочередная тема. И меня, кстати, действительно удивило, почему Ангела Меркель за день до Крымской платформы приезжает, и так нарочисто это все как бы рассоединили. То есть, видимо, Меркель не хочет поднимать тему Крыма на этой встрече и сконцентрируется на двусторонних отношениях Украины и Германии и вот двух темах касательно газопровода и ситуации на востоке Украины. Но, тем не менее, все-таки, учитывая то, что именно немецкая сторона первая сказала, что Меркель получит орден свободы, Да. я, честно говоря... А за что? Ну, возможно, за вклад в тему... Нет, возможно, за вклад все-таки в нормандский формат. Она, мы же знаем, она ключевую роль играла в этом всем процессе, несмотря на то, что мы не имеем какого-то конечного результата, но все-таки это, знаете, как Оскар за труды за все время карьеры актера, вот ему вручают, вот, возможно, этот орден свободы так и есть. Да, вот просто только говорю... если бы нормандский формат еще что-то дал Украине, какую-то свободу от но России. сейчас мы видим, там тема кластеров начинается, опять тема там формулы Штайнмайера, но все-таки, возвращаясь к визиту Меркель, я думаю, скорее всего, конечно же, она попытается заладить те проблемы в отношениях с Германией, которые мы получили за последнее время. Мы очень много делали ставку именно на Германию, и у нас такое пошло впечатление, что Германия полностью перешла на российскую сторону, и что дальше делать? Очевидно, Меркель из-за этого и был срочно организован этот визит, для того, чтобы уверить украинское руководство, что не все потеряно. То есть есть национальные интересы Германии, но в то же время как бы часть отстаивания интересов Украины но будет... это ведь должно проявиться в каких-то действиях, не просто в словах, когда Украину уверяют, что мы будем вас поддерживать и так далее. Тут есть четкая проблема, есть конкретная проблема Северного потока-2. Транзит газа через Украину может прекратиться после 2024 года, а если не будет какой-то диверсии, то она может прекратиться и завтра, в принципе. Мы это все прекрасно понимаем. Какую гарантию может нам дать Меркель, в результате которой транзит не будет прекращен? Возможно, там будут какие-то предложения касательно, опять-таки, не прекращения транзита территории Украины, возможно, на нынешних условиях. Возможно, там немножко меньше будет, не 40 миллиардов кубометров ниже. Просто сегодня ситуация, если брать с экономической точки зрения, как раз из-за коронакризиса потребление газа российского упало на 30 миллиардов кубометров газа в год. Из-за этого, если раньше мы до коронакризиса могли четко понимать, что 30 миллиардов кубометров вот будет точно территория Украины идти, то сегодня вот всех обходных каналов
после введения Северного потока-2 фактически хватает, чтобы полностью обрезать Украину. Соответственно, Меркель сегодня, возможно, представит какие-то наработки касательно того, чтобы, может, немецкий бизнес зайдет на территорию Украины, и газ начнут, соответственно, покупать все-таки на восточных границах. То есть я думаю, что, скорее всего, это будет какой-то пакет предложений, как выйти из нынешней ситуации, полностью не обрезая Украину. Но, тем не менее, опять-таки, Меркель защищает немецкие интересы, соответственно, они хотят быть главным газовым хабом, и это их интересует сегодня больше всего. Ну, а Украине следует все-таки быть более прагматичными в этой среде. И опять-таки, едет Меркель к нам, мы уже поднимали тему, пожалуйста, продавайте нам оружие, технологии, нам необходимо, Германия нам сказала, пока рано, и мы не будем вам предоставлять эту помощь. Ну, я думаю, на сегодня это неплохой повод по Северному потоку-2, что мы видим здесь проблемы по безопасности, поэтому дайте нам, пожалуйста, поставки за наши же украинские деньги, но дайте нам поставки того вооружения, которое мы хотим. Относительно вооружения. Президент Украины Владимир Зеленский, давая интервью полукрымских журналистов, сказал, что одна из задач Украины к 2035 году построить большой флот. Давайте послушаем его. Питання Криму частково це питання розблокування і Чорноморського, і Азовського узбережжя. Щодо нашого військово-морського флоту, зараз у нас є 3 етапи до 35-го року будівництва великого флоту. Перший етап ми з вами будемо вже бачити в реаліях, він точно буде до 24-го року. Другий етап розкладається до 30-го року, третій до 35-го року. Паралельно ми будуємо в Україні, будуємо інфраструктуру для саме розбудови військово-морського флоту. Чесно кажучи, і малих підводних човнів. І будуть і корвети, будуть і військові катери, будуть малі підводні човни, також військово-морські бази. Перша буде будуватись в Бердянську. Ідея в підтримці цього проєкту з боку Європейського Союзу, з боку Великобританії, з боку Сполучених Штатів. Ми точно отримали повну підтримку з боку Великобританії цього проєкту. Зараз у мене буде зустріч з президентом Сполучених Штатів. І частково. І це є частиною нашої зустрічі. І частиною, до речі, Кримської платформи. С нами сейчас на прямой связи Андрій Роженко, експерт Центру оборонних стратегій, капітан першого рангу, заступник начальника штабу ВМС України 2004-2020 роках. Пане Андрію, вітаємо вас. Салям алейкум. Доброго дня. Алейкум ассалам. Да, насколько реальны эти сроки, которые озвучил президент Зеленский, до 2035 года построить хороший большой флот? Ну, перш за все, дуже позитивно, що президент нарешті формально прийняв цю стратегію ВМС 2035, яка існує вже 3 роки в військово-морських силах, яка дійсно відповідно до тих загроз, як поточних і перспективних, як вона вибудовувала поступово в 3 етапи розвиток військово-морських спроможностей України, які базуються в першу чергу на військово-морських силах України. Цієї стратегії немає жодного слова про великий флот. Великий флот нам не потрібен, і у нас немає економічної спроможності будувати великий флот, як будують там дійсно такі великі держави. Якщо порівнювати наші спроможності фінансові, які є в Україні, то ми зараз можемо виділити $100 мільйонів на розвиток військово-морських сил. І ця сума досить значна, тому що навіть 10 років тому ця сума була на порядок менше. Якщо прогнозувати розвиток економіки, можна сказати, що ця сума може бути збільшена, може навіть декілька разів, але не дуже значно. Якщо порівнювати, наприклад, Російська Федерація має щорічно на побудову військового флоту $5 мільярдів. Це 50 разів більше. Тобто, якщо казати про розбудову флоту, дійсно це потрібно робити поетапно, але флот має бути дієвий і реально економічно досяжений. Тобто зараз основним класом оцих надводних кораблів має бути катер. І це також фахівці військово-морських сил довели 3 роки тому назад.
Це була робота практично 5-річної давнини. І в першу чергу нам треба орієнтуватися на проекти, західні проекти, проекти натівські. Така робота також була проведена за основу флота, який має бути побудований, цей костяк флоту на першому етапі, до 25-го року, має бути москітний флот. А что такое, объясните, пожалуйста, что такое москитный флот, о котором так сейчас много говорят? Что он из себя представляет, этот москитный флот? Я не слышу вас. Алло, сейчас слышите? Так, зараз Да, слышу. а раскройте, пожалуйста, что из себя представляет этот москитный флот, что это означает? Ну, дивіться, москітний флот, перш за все, це угрупування, яке здатно захистити Україну від агресії, захистити економічні інтереси України в прибережній морській зоні. Ця зона – це 100 на 150 морських миль в Чорному морі, це північна частина, і це Азовське море. Там географічні розміри значно менше. Першим завданням є протидія агресії. Тим десантним і ударним загоном противника, якщо така ситуація виникне. Тобто це ракети, це міни, це засоби РЕБ. Для цього потрібні в першу чергу ракетні катери. Ми знаємо цей проект, він планується і він має розпочатися з Великою Британією. По-друге, це захист нашого узбережжя. То, що сьогодні також президент казав. Для цього нам потрібні такі катери, як Марк-6. Це американські катери амфібійно-ударні, які спроможні доставляти морську піхоту, сили спеціального призначення по всьому нашому узбережжю, на наші острови, на наші коси, здійснювати протимінні заходи. І катера типу «Айленд», які здійснюють спостереження за морською обстановкою і які забезпечують свободу судноплавства. Оце 3 основні платформи. Коли ми порахували їх вартість, то вийшло порядка $1 мільярда на 5 років. Це сума, яка є в Україні і яку готові допомогти надати наші партнери, як допомогу і як кредит. Крім того, що це безпосередньо кораблі, ми маємо розвивати нашу інфраструктуру. Про це теж президент сьогодні згадав. Якраз ця база в Бердянську, в першу чергу, вона призначена для невеликих катерів. Якраз це Марк-6, це Гюрза-М, які вже маються на озброєнні в військово-морських силах. І це в основному ці катери. Вони здійснюють якраз охорону прибережжя і протимінні заходи. Інша база в Очакові, вона вже буде призначена для кораблів, також для катерів. І там вже будуть базуватися, можливо, ракетні катери нові, які будуть будуватися. Ну, що стосується корветів і кораблів більшого класу, це вже значно інші витрати, вони потребують інші системи базування, і вони на часі будуть стояти вже на пізніших етапах реалізації стратегії. Крім того, я хочу сказати, що нашу базу виробничу, наші суднобудівельні компанії, вони мають відновитися, вони мають відновити фонди і опанувати новітні технології. На це також потрібен час і потрібні кошти. І все це в кучу звалювати не можна. Інакше реального цього, реально досяжних результатів їх не буде. То есть, попросту говоря, москитный флот – это флот с катерами, корветами, которые могут нести ракетное вооружение, но не предусматривают какого-то дестройера и каких-то крейсерных кораблей, правильно? Москитний флот – це катери тільки. Це катери, які виконують завдання, вони несуть ракети, вони несуть артилерію, вони виконують заходи протимінні, протидиверсійні, вони виконують заходи по так званий sea control і sea denial, тобто охорона водної морської ділянки і захист від агресії. Все. Корвети – це вже інша справа. Корвети, фрегати, вони виконують завдання на відкритому морі, на віддаленні, і це коштує набагато більше. Це вимагає більше екіпажу, іншу систему базування, інших фондів виробництва на верфях України.
Пане Андрею, также президент Украины Зеленский сказал, что основной задачей сегодня перед Украиной стоит разблокировка Черного моря, которое сегодня, как мы видим, милитаризируется со стороны России. Какую коалицию должна формировать Украина для разблокировки Черноморского региона? Какие страны могут входить в эту коалицию вместе з Україною? Я би сказав так, що зараз блокування узбережжя Чорного моря не відбувається. Є загроза, про це ми багато кажемо, але зараз узбережжя Чорного моря, воно вільне. Але треба його захищати. Для того, щоб захищати, основною операцією є операція по свободі судноплавства на Чорному морі. І ці заходи має проводити Україна і має запрошувати своїх партнерів по Північно-Атлантичному альянсу в межах двосторонніх контактів для того, щоб це проводити. Тому що свобода судноплавства – це основне право моряків, цивільних і військових, яке існує на нашій планеті. Це закріплено Конвенцією ООН з міжнародного морського права, яка визнається більшістю країн світу. І я думаю, що в цьому плані Україна має дуже активно працювати. І, до речі, якраз катери москітного флоту, вони повністю задовольняють виконання цих завдань в межах Чорного і Азовського моря. Якщо ці катери дійсно побудовані до морських оцих якостей, і всі ті платформи, які я вам назвав, вони повністю цьому влаштовують. Можу сказати, що тільки минулого тижня з Грузії повернувся катер типу «Ален», який нормально здійснював цей перехід через це Чорне море, це порядка 600 морських миль, до Грузії повернувся зворотно. Тобто це фактично повністю можливо для виконання завдання. Тобто на Азовському морі там ситуація складніша. Не можна казати, що воно повністю заблоковано. Зараз цивільне судноплавство там здійснюється, хоча є там певні затримки судноплавства на вході і на виході з Керченської протоки. Але також треба посилювати наші позиції по охороні узбережжя, по охороні наших економічних інтересів і для того, щоб захиститися у випадку агресії. Для цього, опять же, нам потрібен москітний флот на ближайший час. У нас на це є кошти, і у нас є розуміння партнерів в тому, як нам в цьому допомогти. Коли ми вирішимо це перше завдання, ми можемо вже рішати завдання на більшому віддаленні від узбережжя. Це потребує більших кораблів, але і коштує це набагато більше. Дякую вам дуже, пане Андрію. Чохсагунус Андрій Роженко був з нами на прямому зв'язку. Експерт Центру оборонних стратегій, капітан першого рангу, заступник начальника штабу ВМС України 2004-2020 роках. Пане Ігорю, до 2035 года построить большой флот – это слишком амбициозный проект для Украины? Я тут полностью поддерживаю спикера касательно его ремарки, что это действующая стратегия военно-морских сил Украины, соответственно, мы по ней идем. То есть, и учитывая то, что сказал президент сегодня в интервью, в принципе, это планомерное возвращение военной мощи Украины соответственно, в Черном море и Азовском. Но, опять-таки, единственный нюанс – это не будет флот в том понимании, как мы привыкли, как Черноморский флот, то есть когда мы тратим реально сумасшедшие ресурсы, которые потом просто невозможно ни корабли содержать, то есть ни один бюджет украинский это не потянет. Но опять-таки, вот этот москитный флот, про который сейчас и шла речь, он будет эффективен в части противодействия именно российской агрессии исключительно, если мы продолжим синхронизацию и дальнейшее учение соответственно, с кораблями стран НАТО, то, что мы видели по учениям. И обратите внимание, именно когда были недавние учения и конфликт с кораблем Defender, да, это же, соответственно, россияне понимают, что Украина одна с москитным флотом ничего не сделает сегодня против Черноморского флота РФ. Но если это будет кооперация сил,
если это будет альянс, в данном случае в море, возможно, под руководством тактическим Турции. Возможно, но это позволит все-таки сегодня внести вклад Украины в безопасность в Черноморском регионе. Конечно же, бороться сегодня против страны-агрессора, которая, правильно тут говорят, про 5 миллиардов долларов, это колоссальные деньги, которые сегодня вкладываются в флот Российской Федерации. Но мы можем этому противодействовать гораздо меньшими средствами, но если мы продолжим курс на интеграцию с евроатлантическими... 1 миллиард долларов на москитный флот. На 5 лет. На 5 лет. Да, это в принципе реально. Во-первых, это государственный бюджет, то есть, а во-вторых, опять-таки, это помощь, это кредиты, которые под очень низкий процент, то есть мы будем и оплачивать их, и опять-таки мы видим корабли из Британии, сейчас нам передают, опять-таки вопрос по созданию кораблей все-таки на верфях Украины, мы имеем мощности, Николаев, тут же Киев, ряд других. Да, вопросы по технологиям есть, но тем не менее по созданию там фюзеляжей, по созданию и металл у нас есть. В общем, мы можем сегодня создать СП и с кооперацией с технологиями западных стран можем в том же, фактически и на юге Украины собирать эти корабли. Это не проблема. Вопрос исключительного времени. То есть на начальном этапе, конечно же, загрузить верфи наших партнеров гораздо проще, быстрее это будет, чтобы передать нам корабли и новые, и, очевидно, ряд старых кораблей, которые списываются с их флотов. Но когда у нас сегодня вообще ничего нет, соответственно, а мы несем сегодня ответственность за безопасность в территориальных водах Украины, соответственно, мы выходим из того, что какие есть возможности. Но, тем не менее, я думаю, что, опять-таки, тут не все пропало, но флот всегда это вопрос очень большого периода времени. То есть даже вопрос не 35-го года. Вы можете смотреть и на 40-й год, и дальше. Но это надо начинать сегодня и вкладывать деньги сегодня. Дякую вам дуже, пане Ігорю. Чухсагулно, що приїхали к нам в студію, ответили на наші вопроси. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегії, політичний аналитик, був гостем нашей студии. А я с вами не прощаюсь. Мы сейчас прерываемся буквально на 5 минут. Далее мы продолжим информационно-аналитическую программу «Бугунь». Не переключайтесь. Не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. И поддержать телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш Patreon. Таким образом, вы станете частью большой крымско-татарской семьи АТР, а это, в свою очередь, поможет нам продолжать работу на информационном фронте. Корушкенджи, не переключайтесь.